Майже місяць тому директора Рівненського училища ресторанного сервісу і торгівлі звільнили. Офіційна причина – корупція. Мовляв, відповідний протокол міліціонери склали ще торік. Цьому передувала, звичайно, цілий ряд подій. Корупційна складова з'явилась в 2014 році, коли в листопаді 2013 року я прийняв не зовсім вірне рішення з приводу оплати виробничої практики. Це питання не зовсім врегульовано було законодавством. Я допустив певне порушення, але хабаря там не було. Учні закладу за свого екс-директора стоять горою. Мовляв, хабарів тут не брали, а благодійні внески сплачували добровільно і не всі. Нормальний чоловік, так як ми з ним співпрацювали, мене готували до конкурсу, він приходив, перевіряв. Я жив тоді сам в гуртожитку, коли готувалися до конкурсу. І, якби нікого не було, були канікули, він питав в мене, чи тобі щось потрібно в гуртожитку, чи є в мене кошти на те, щоб проживати самому в гуртожитку, бо самому важко, так хлопці допомагають, всі разом співпрацюємо. Ходив на консультації, він мене питав, чи не важко, чи багато мені 3 консультації в день, чи можливо одну консультацію, чи переносити, чи скорочувати. Цікавився мною, цікавився моїм життям, мама з ним моя спілкувалася. Це людина, яка вклала безліч сил, безліч своєї праці в це училище. Я вважаю, що такого директора, як він, більш, напевно, ніде не знайдеться. Він жив цим училищем і живе ним, він переживав за всі конкурси, за навчання. Він дуже добродушний. Коли йдеш по коридору, не ти до нього здоровишся, а він до тебе сам підходить, вітається, питає, як справи. Донедавна підлеглі звільненого за корупцію Віктора Рудика на своїх зборах вирішили просити у профільного міністерства повернути їм директора. Згідно рішення трудового колективу, з 80 присутніх всі проголосували за те, щоб підготувати відповідне прохання Міністерства освіти обласного рівня і Міністерства освіти науки України з вимогою про повернення директора на посаду, тому що вважаємо це несправедливим рішенням. Також працівники училища думають звернутись до суду, аби там відстояти свою підмочену репутацію. Адже події місячної давнини викликали шквал обурення, особливо в інтернет-ЗМІ. Дмитро Леонтіюк та Ігор Пастушенко. Новини Рівного.